сьогоднішній день розглядається проєкт регуляторного акту рішення виконавчого комітету постановлення тарифів на транспортні послуги по перевезенню пасажирів в місті Хмельницькому у міському пасажирському транспорті загального користування. Ситуація на сьогоднішній день склалася таким чином, що перевізниками були подані розрахунки і було подано звернення до міського голови стосовно підвищення вартості проїзду. Відповідно до закону про регуляторну політику, управлінням транспорту та зв'язку було розміщено 5 липня проєкт регуляторного акту і рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на транспортні послуги. Даним проєктом передбачається встановити з 1 вересня вартість проїзду на маршрутах електричного транспорту 3 гривні 50 копійок, на автобусних маршрутах загального користування у звичайному режимі 5 гривень за одну поїздку. Крім того, даним проєктом рішення передбачається у разі запровадження електронного квитка, саме на сьогоднішній день ми завершуємо процедуру про прийняття рішення впровадження електронного квитка в місті Хмельницькому. І даним проєктом рішення передбачається при запровадженні електронного квитка в місті Хмельницькому вартість проїзду при наявності електронного квитка за одну поїздку в електротранспорті 3 гривні, готівковий розрахунок 4 гривні. При наявності електронного квитка на проїзд в автобусах 5 гривень, при готівковому розрахунку 6 гривень. Відповідно до закону про електронну політику, ми маємо провести обговорення, вислухати думку мешканців міста. Саме тому проєкт був оприлюднений на сайті Хмельницької міської ради. Були посилання щодо пропозицій до управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. На сьогоднішній день пропозиції надходили, над цими пропозиціями ми працюємо. І відповідно проводимо громадські слухання, на які ведеться протокол. І тому пропоную розпочати громадські слухання з пропозиції такі, для того, щоб належним чином був оформлений протокол, бажаючи виступити, назвати прізвище організації, яку представляють, або просто фізична особа, підприємця, або мешканець міста, для того, щоб ми змогли завести даний протокол і подальшому провести. Крім того, пропоную заслухати на сьогоднішній день голову Асоціації пасажирських перевізників міста Хмельницького Богачка Володимира Яковича. Безпосередньо від перевізників було подано звернення щодо підвищення вартості проїзду. Якщо будуть питання до мене, то прошу. Представтесь, будь ласка. Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Шепельов Сергій Валерійович. Дай вам зручно слухати. Не на підставі яких документів ви прийшли до висновку, що перевізники значить, повинні ми їм платити 5 або 6 гривень. На підставі якого документи, які оцінюють цю економічну ефективність? Хто його підготував? Яким він прийняв? Довожу до вашого відома, що перевізники, коли зверталися до міського голови, надавали свої відповідні розрахунки. Станом на сьогоднішній день департамент економіки проводить перевірку даних розрахунків і після завершення процедури регуляторного акту, а саме всіх звернень, які надійшли до управління транспорту та зв'язку, опрацювання громадських сьогоднішніх слухань і висновки департаменту економіки, ми будемо виносити проєкт рішення з тими розрахунками, які були затверджені департаментом економіки. На сьогоднішній день в проєкті рішення визначені ті тарифи, які були актуальними на той час по всіх інших містах України. Ще запитання. Тоді просьба, хай начальник управління економіки доповість, яка ціна повинна бути на перегляд, яка собі вартість одного квитка. Добре.
ми не лишаємо. Зараз же вони опрацьовуються. Ну, опрацьовуються, так. На сьогоднішній день, я ще раз повторюю, розрахунки перевізників опрацьовуються. Тільки після повного завершення буде винесений проєкт рішення на виконавчий комітет. Саме тому управління транспорту на сьогоднішній день ще не ініціювало звернення до міського голови щодо внесення на розгляд виконавчого комітету. У мене ще пане колеги. Представтесь, будь ласка. Плюс Ігор Петрович, голова Хмельницького обласного комітету з прийняття Конституції України. Ось ви сказали, винесений вже проєкт. З 1 вересня повинні бути підвищені речі. Ви ж тільки починаєте економічні підстави для такого підвищення. Раз вони підстави, то який проєкт може бути? Саме тому це називається проєкт. Це не є рішення виконавчого комітету. Воно не... Ви не праві. Проєкт буває тоді, коли все, вже результати є якісь. Тих результатів немає. Я прошу питання. Можна мені? Андрій Чуб, нотарія, я глава громадської організації багатодітної сім'ї «Ненька». У нас в місті Хмельницькому 1300 багатодітних сімей. Зараз, якщо ви підвисите ці ціни, дуже сильно вріжеться по нашим багатодітним. Я знаю, що ви скажете, у них є посвідчення, по якому вони їздять. Ну, вибачте, будь ласка, у нас не всі в центрі міста Хмельницького живуть. Многі живуть в спальних районах, такі як Лєзнєво, Книжківці, там Ружичне. І оттуда тільки виїжджають діти завжди маршрутним таксі, а там не кожен водій бере за дякую. От, як говориться. І тому діти не просто їздять в школи, а вони також їздять і в гуртки, і в спортивні, в різні секції. Знаєте, саме страшне для мене, як для матері, то, що наші діти, бо мами так жалуються, вони коли виростають, вони бачать, що така якась несправедливість в нашій державі. Мами заробляють, вони якісь кошти їм розділяють, а потім за комунальне, за проїзд віддав, і їсти нема що, понімаєте? І діти, які старші, вони більшість уїжджають за кордон, з того, що вони там бачать якусь справедливість. А ті, які не можуть, от вони залишаються і бачать опять те саме. Що ми саме полягає питання? Питання в пільговому перевезенні багатодітних сімей? Питання в тому, що давайте не будемо здіватися над тими людьми, які гростять своїх дітей. Не важливо, що вони багатодітні. От з'явилась дитина, їй треба вже, коли вона йде в школу, щось дати. Запитання таке, скільки будете ви здіватися над тими, в кого є діти. Діти треба не просто виховувати, а розвивати їх. А це б'є дуже по кишені. Я вас зрозумів. На сьогоднішній день, я відхилюсь трошки від даного проєкту, який розглядається, ще раз повторюся, що ми розробляємо автоматизовану систему обліку і оплату проїзду в місті Хмельницькому, якою буде передбачатися відшкодування проїзду мешканців міста Хмельницького певних категорій. Ви без розрахунків вже встановили ціни на квитки. Пробачте, будь ласка, я такого ще не чув. Грантовський Андрій, обласне товариство захисту споживачів. Скажіть, будь ласка, чому вже три роки підряд не постає питання про стан транспорту? Іменно стосується те, що не комунального транспорту, а частного транспорту, приватного транспорту. Чому? Наприклад, в тому ж самому Житомирі, в тих же самих Чернівцях відсутнє таке поняття, як спринтер. Там їздять тільки пасіки, там їздять тільки Богдан. Дав в Житомирі 5 гривень, ну в Чернівцях чомусь 4 гривень. Я вас розумію, і стан транспорту. Там стан доріг набагато гірше, ніж в Хмельницькому. Чому не постає це питання? Постає таке питання. Далі, друге питання. Чому в жодному, крім 21-22 маршруту, в жодної маршрутки людям не дають квіточки? А лежить отака от просто заявочка така маленька. Візьміть, щоб не заважало руху. Чому в тих же самих Чернівцях жодна маршрутка не почне рух, поки водій не тільки візьме гроші за проїзд, а не віддасть квіточок. Тому що там в Чернівцях люди перекрили дороги, коли маршрутники так само захотіли підняти ціну. Тому що, а я вам скажу чому, бо у нас люди просто, і буде 10 гривень, ви зробите 20, і людям буде все рівно. Людям все рівно. Так, людям все рівно. Байдуже. Значить, на сьогодні. 3 роки тому назад захотіли там 50 копійок, перекривали маршрутники дорогу, а люди не вийшли. То чому, скажіть, будь ласка, ви не забороните експлуатацію, які
90%, я вам кажу, як інженер-автомобіліст, 90% наших маршруток – це перероблені з грузового транспорту. Що? Вам що, мало Житомира? 10 чоловік загинувших. Ви хочете ще? У нас же випадають люди з маршруток. Це перше. І друге, чому не дають квитки? Ви не знаєте, скільки їздять, тому що ваші водії, я призвертаю до маршрутчиків, вони просто-напросто працюють самі на себе. І це от то, що ви кажете, економічні розрахунки не представили, це от такого от з потолка взято. Вони не на себе працюють. Вони працюють таки на себе. Вони не працюють. Вони не, це не є контроль. Контролю нема, абсолютно. Тому питання це не може стояти на повістці дня. Це я вам кажу. І... Добре. Ви надали до прикладу міста Житомир, буквально на днях я був в місті Житомирі. І більшість транспорту, яка обслуговує місто Житомир, це є автомобілі марки «Газель» і «Вода». Ці транспортні засоби, якщо розібратися, вони набагато їхній стан гірше, ніж стан спільного. Я два тижні тому назад їздив через Житомир. Ще раз, будь ласка. І друге стосовно талончиків. Коли ми в минулому році виносили, в цьому залі обговорювали правила надання послуг пасажирським автомобільним транспортом, я чітко зазначав, що за перевезення пасажирів водій або кондуктор повинен надати талончик, а водій, точніше, а пасажир повинен взяти талончик. Тому що це йде страховка водіїв, дійсно, тобто йде дотримання правил дорожнього руху. Саме тому на сьогоднішній день ми пішли на цей крок, і ми правила перевезення пасажирів чітко прописали, що пасажир повинен отримати квиток для своєї страховки. Можна? Шановні, можна? Так, чому ж ти не отримуєте квитка? Хто не отримує? Пасажир. Ну, пасажир може взяти. Як це може взяти? Може, через повинен давати водій на праві. Державних праві. Потім десь витягаю, і отаку стопку мені кидає. Ви розумієте? Мабуть, треба взяти це від нас. Я вас почув. Річ в тому, що на сьогоднішній день в нас звітність безпосередньо по перевезених пасажирів від контролерів і кондукторів проводить дійсно підприємство «Електротранс» і підприємство «Фізична особа-підприємця» «Ліжина». Книжка «Корона» на сьогоднішній день вона скасована, як така, як не потрібна. Тому вимагати талончик на сьогоднішній день, саме тому ми і прописали, що талончик повинен взяти і пасажир, який відповідає за свою безпеку, він повинен бути застрахований. Є таке питання. Чому стоячих пасажирів возити в Львові? Чому? Чому ви не запрещаєте такі фокуси робити? Ну є ж правда, так? Є ж закон, що не брати стоячі пасажири, так? Вони там набивають, як чулька, таку бочку. Ну, що ви скажете? Нехай їде так, як їде, так? Стоячі пасажири, за стоячі пасажири. Вже не можна позав мікрофон поставити, кінці та кінці. І мікрофон у нас, ми нічого не чули, що ви говорите. Стайте між собою і розмовляйте твоєго. Давайте сюди, де складається. У мене питання. Вов. Овчарук Віктор Степанович. Ну то що ви скажете? Дідусько, хватить. Дай їх договор, то дідусько хватить. Я хотів запитати, будь ласка, послухайте мене. Скажіть, будь ласка, на яких маршрутах проводився моніторинг перевезень? І конкретно скажіть, на 32-му, на 49-му, 29-му? Чи на двоєчки, і яка в чому різниця виходить? Ви, мабуть, моніторили на 32-й, 17-й, чи там ще якісь такі, що нерентабельні, як сказали. Чому ви не моніторили на 49-му, 29-му на двоєчки, скажіть, будь ласка. А якщо моніторили, то скажіть конкретно, на тому. І який результат? Значить, я поясню. Відповідно, в затвердженому рішенню в травні місці ми проводили моніторинг на самому транспорті в місті Хмельницькому. Стосовно розрахунки розробляли перевізники. І сьогодні перевізники подали розрахунки. Це все рівно, що я тобі розрахував. Ви не смішно перед людьми, не смішно це? Ми не смішно, тому що я не розрахував. Є департамент економіки, Де незалежна експертиза, скажімо, незалежний моніторинг, де? Сядьте на 32-й, який ходить два автобуси по кругу, сядьте на 49-й промоніторте, що він від озера
Гончарної і їде битком забитий. Про моні... Чому ви не моніторили 49-й маршрут чи 29-й? Ми моніторили всі, я ще раз поясню. І перевірка пасажиропотоку по всіх транспортних. І 49-й в нас збитковий, так? Так, все він маленький. Річ в тому, що на сьогоднішній день, я ще раз пояснюю, і громаді всім пояснюю. Наш департамент економіки, як профільне управління в економіці, вони на сьогоднішній день перевіряють розрахунки, які подані перевізниками. І ще питання. От для чого ви, скажіть, оце ви збирали, це собрання, люди, якісь мнення, питання. Якщо вже давним-давно все вирішено. Та що ви говорите? Вже два місяці чи три місяці всі назад знали, що буде проїзд 5 гривень. Це ви тільки людям оце розказуєте, що ніхто, ми тільки зараз обговорюємо. Вже давним-давно все вирішено. Ви прекрасно знаєте мене і прекрасно знаєте, що я володію інформацією. Давним-давно все вирішено. А ви це создаєте відомість якоїсь для людей, для кого ви це создаєте? Не прийнято рішення, коли буде виконавчий комітет розглядати дане питання. Ви сказали... Після проведення процедури, якщо хтось погано почув, я повторюю, після проведення процедури регуляторного акта, а саме обробка інформації, яка надійшла до управління транспорту. Перше питання. Друге, проведення громадських слухань. На сьогоднішній день ми ведемо протокол, я повторююсь, для того, щоб всі питання, які задаються мешканцями міста, були запротоколювані. Після всіх цих питань, тільки тоді я готую звернення до міського голови щодо розгляду питання на виконавчому комітеті. Шановний народ, це просто на мене. Це оце для чого це всі зібрання, для чого? Давно все вирішено. Я дане питання не вирішую. Вирішую питання, встановлення тарифів, виконавчий комітет комісії місцевого. Я взагалі нічого не вирішую. Від управління транспорту може бути тільки звернення після обробки всієї інформації. Добре. Прошу слова. А для чого перше варення зазначено в проєкті рішення? Так. Як проєкт рішення? Прошу слова. Будь ласка. Громадянин міста Хмельницького Кузьма Володимир Васильович. Я не зрозумів, для чого нас тут всіх зібрали. Є в нас міська газета «Проскурів». Чому ви досі не опублікували розрахунок економічного управління за підписом начальника управління? Вартість проїзду по кожному з маршрутів міста. Д2,50, Д3,50, Д7,40. Розумієте? Ми повинні це знати. І коли ви оприлюдните в міській газеті перед нами ці матеріали, от по попередньому проєкту, а потім буде уточнення згідно поданих доповнень, хто то що доповнив. Розумієте? Дайте нам ці матеріали, щоб ми не вимагали з-під вас, не висмикували листки, опублікуйте у пресі, а тоді нас запросіть сюди з фуршетом, чи вже як зараз без фуршету. Ми з задоволенням прийдемо. Але не тримайте нас за лохів. Дайте нам інформацію за підписом відповідальних осіб. Ви мене почули? Я вас хочу бачити. Я вам скажу на дане запитання. Відповідно проведених розрахунків ми будемо ініціювати, щоб управлінням економіки була розміщена інформація про пасажирські перевезення. Тут ніякого секрету немає, будь-яка організація і будь-який мешканець може знайомитись. Я прошу надати слово першому меру міста Хмельницького. Я громадянин міста Хмельницького. Він сам вміє, Іван Григорович. Він вміє сам слово. Я самий старший в цьому залі. І як хтось заперечує за віком, то покажіться, хто ви. Я в Хмельницькому 60 років. Приїхав уже дорослий. І бачив цей Хмельницький 60 років тому назад. І я влюбився в це місто, тому що не можна не любити. І сьогодні я підтримую, що ви не байдужі прийшли. А головна причина не в тому, я їду теж кожний раз в Гречани або двойкою, або 28-м. Я знаю, як там обслуговують. Я плачу гроші, хоч маю пільгу для цього. І ще разів три платив за тих, хто виганяли з буса. Він іде з палочкою, нема, не можу, вже два сидить. Розумієте, я до чого веду? І на бусах, і пасажир, і водій – це люди хмельничани. Розумієте? І оці розмови, які сьогодні ведуться, вони повинні в русло... Що робити? Так от, не сьогодні, так завтра, все рівно прийде підвищення тому, чому?
Головна стратегічна задача не рішається. Вулиці, які будувались по генплану, і влада повинна це знати, і Богачук прекрасно знає, Володимир, що тупік загнали в вулицю Зарічанську, вона повинна вийти на Кільцеву, і на цю проєкт є, і вже трохи його переробили, але він є. Вулиця Прибузька, це стратегічна вулиця, на якій повинен ходити швидкісний трамвай, і вона починається від того, і йдеш туди в Чорний Острів. Там на північна вулиця, я вас прошу, щоб ви мене зрозуміли, вона відсипана, вона проложена, всі підприємства повернуті фасадами на головну вулицю північну, південна, і оце в тупіки позаходили, розумієте, і тому швидкість зменшиться. Коли я працював міським головою, тоді було 5600 автомобілів всіх, зараз 15600 зареєстрованих. 115 тисяч 600. А скільки ще не зареєстрували? Ви розумієте, ми йдемо в тупік. Я не звинувачую владу. Після того, як оце розвалився Радянський Союз, от воно й пішло. Давай, ми можемо звалити владу. Ми можемо зробити багато. Тому давайте, от я вам говорю, ви, пожалуйста, от я бачу, це позор, що ви виносите те, що рахується. Розумієте? Як у нас тоді ще було, це було давно, але... І тоді піднімали люди питання, що дорого тролейбус, хоч він там 20 копійок чи скільки коштував. 4. Різні були. Але що ми робили? Ми робили, сідали в тролейбус, в автобус представників, і вони їдуть місяць і вивчають, що до чого, і пасажиропоток іде, що додати. Зараз, що мішає вам? Посадити на фільгове місце одне, яке написано в бусиках, і хай їздить і моніторить разом з вами. А тоді в економічний відділ він подасть, що вам робити. Хто в економічному відділі, я вам скажу, позор для влади, якщо ви не розібрались, чому в гречани, де в радянський період ходили буси, автобуси, через 5 хвилин не прийшло, перекривали вулиці. Там сконцентровані підприємства, які платять великі податки. Якийсь дурень сказав, що там якісь переїзди. Так і тоді були переїзди. Я їздив по Європі, я жив в Європі. Так там стільки переїздів, але зробіть переїзд. Це перше. А друге, там уже не їздять, розберіть ті, там нічиї вже ті переїзди, розберіть, вийдіть, але ж там є люди, яким ще екскурсовода, вони до гречан на відповідальних посадах, люди, які не знають, де гречани, вони не прийшли туди, як вони можуть керувати, тому я вибачаюсь, сьогодні оце розмова, як для мене, вона корисна, але треба сказати, хай допрацюють. І взагалі, рішення, коли було той період, які рішення приймали? Щоб громадські слухання провести, то були тоді, і повернутися, вивчав досвід Хмельницького, вся Україна. Були квартальні комітети, домові комітети, мікрорайонні, там обрані очільники, і тоді їх зібрати, як вони бачать, а не просто так оголосити, хто прийде. Тому я вдячний за те, що ви мені дали слово, я піду, тому що у мене тут тром на носі, я не можу довго бути, але підтримую вас. Давайте ще. Зараз вам буде на пішло. Мешканець Хмельницького, Ружична. Тут склалася така... Виділ на сцену. Виділ до мікрофону. Закрили 17-й і закрили 41-й маршрут. До 5-ї автостанції люди їдуть сумками. 27-му в 40-му. До Ружичної доїхати практично неможливо. Це нам що, ружичнянам, треба пішки доходити до 5-ї станції, а потім, щоб дві зупинки проїхати до пан дивана, треба цього. На якому в основі було відмінено 4-й автобус? Це муніципальний транспорт. Це муніципальний транспорт і це автобусний маршрут був відмінений ще в минулому році. Були також громадяни.
А вам саме рентабельне. Було в минулому році обговорення і виносили з проєкту. Четвертий автобус був скасований, так же саме, як був скасований автобус номер 6, автобус номер 3. Дані автобусні маршрути на сьогоднішній день дійсно не працюють, тому що дійсно вони були нерентабельні. Четвертий автобусний маршрут обслуговував комунальне підприємство «Електротранс», яке щоденно несло збитки. І підприємство на сьогоднішній день і так дотується з міського бюджету, і покласти дані функції неможливо. Тут питання не в тому, це була прем'єра. Якщо буде 27-й, 40-й маршрути на Ружичну, при підвищенні цін, маршрутчики беруть не більше 2 пільгових, не більше беруть. Ще раз повторю, ми на сьогоднішній день розробляємо... Хочу вам нагадати, це проти в Конституції не сказано, скільки чоловік, якщо він має пільги, не сказано, 2 місця, 3 місця. Це муніципальна влада повинна звертатися до уряду, щоб їм виплачували, а не виїжджати за счет простих громадян. І це робота Хмельницької влади. От я з вами погоджуюсь. Чому? Тому що на сьогоднішній день відшкодування пільгового проїзду держава цю функцію скинула на органи місцевого самоврядування. В місті Хмельницькому було прийнято найбільш адекватне рішення, враховуючи бюджет міста Хмельницького, для того, щоб зберегти соціальну напругу, точніше, для того, щоб зняти соціальну напругу, яка була відмовою від пільгових перевезень, і частково ми це питання вирішили. На сьогоднішній день ми запроваджуємо систему, автоматизовану систему обліку оплати проїзду, яка буде повністю покривати всі пільгові перевезення мешканців міста. Це буде йти за рахунок системи, облік через міський бюджет. Буде інформація поступати до міського бюджету. Ну це зараз область розрахувала 103 гривні, 74 копійки. Відповідно, по кількості перевезень на кожного громадянина мешканця міста. Ну це область розрахувала. Давайте ближче перейдемо до іншого питання. Конституція України передбачає правильно безоплатний проїзд для пасажирів, які мають певну пільгову категорію. Відповідно, закон України про автомобільний транспорт передбачає, що замовник перевезень повинен цю різницю відшкодувати перевізнику. От і питання. Дане питання пільги передбачені державою, не містом Хмельницьким, а державою. Всі пільгові категорії визначаються. Проте відшкодування покладено на місцевий бюджет. От в чому питання полягає. Чому на сьогоднішній день відшкодування? То ви менше платіть в Київ. По закону 25% віддали. Я взагалі не платив. То не платіть, прийдуть київляни, ми піднімемося і ми вас підтримуємо. Повірте, мені пофіг кого мочі. Мені все одно кого. Чого в місті одного мужчини? Що це за мова, мужчина? Чого в місті Тернополі всі? Це нормальна мова. Я що я сказав? Я сказав. Для атошників безобмежена кількість людей. А в нас Хмельницький, це Тернополь. Який город більший, Тернополь чи Хмельницький? Де більше людей служило там чи не служило, де більше людей просто поважають атошників. І як відносяться? Перевізники, це перевізник сам. Написав, оцей закон, такий як в Конституції написано, оцей закон написаний в нього. І він написав, атошники без обмежених колішень. Не два, не три, не п'ять. Можна голосніше? Ну, я вийшов. Так що рішайте питання так, як люди рішають. Розуміло. І це не тільки в Тернополі. Давайте, бо я хочу виступити. Чоловіки, ці виганялки тоді з-під лоба дивлення. Ну то все ж ви давайте сказали, мікрофон. Давайте мікрофон поставимо тут. Давайте я дам слово голові асоціації пасажирських перевізників. Я 100% віддаю йому собі виступити. Добрий вечір, шановні земляки, знайомі друзі, бо чимало людей присутні в залі, знаємо один одного. Почну з чого?
найменше підвищена цін на будь-які види послуг, на будь-які види продуктів, на газ, на електроенергію, на хліб, на молоко, вони боляче б'ють по сімейному бюджету кожного з нас. Особливо менш соціально захищених людей. Ми це прекрасно розуміємо. Я вийшов сюди, щоб трошки надати вам інформації, можливо, щось ще не надавали. Так як я голова асоціації перевізників міста Хмельницького, і повірте, що на сьогоднішній день ситуація в місті з перевезеннями, ну якщо не катастрофічна, то майже катастрофічна. Якщо на сьогоднішній день влада не підтримує перевізників, на 1 вересня половина, мінімум половина трасових засобів виїжджати не буде. Іван Григорович, вас в школі вчили, навчіться себе вести. Вставайте, задавайте питання, коли це буде надано вам слово. Ще раз кажу, навчіться себе вести. Кривий так само. В якій школі вчили? На двійки вчили. Шановні друзі, є, я вибачаюсь, я після лікарні, після серцевого нападу, я не хочу з вами вас садити і вас виховувати. Будьте добрі, давайте сховаю відносити один до одного. Я вам розкажу те, що я хочу розказати. Ви за це питання, я на них дам відповідь, якщо вони такі будуть. І будемо далі проводити обговорення. Шановні колеги, що таке тариф? Тариф на перевезення складається з трьох, а можливо навіть трошки більше складових. Але три з них є основні. Перше – це вартість запасних частин і вартість ремонтів транспортних засобів. Є таке. Друге – вартість паливно-мастильних матеріалів. Є таке. Третє – зарплата водіїв, кондукторів і інших там технічних працівників. Є таке. Звідси залежить і формується тариф. На сьогоднішній день, ви всі знаєте, я не ховаючи скажу, що в розрахунках заробітні плати, як водіїв, так і кондукторів, закладені мінімально. 3700. Чому? Тому що, якщо закласти зарплату 7, 10 і більше, то тариф не буде 6, не буде 7. Було питання, як зроблені розрахунки по маршруту? Да, до прикладу, там, на кращих маршрутах, де більші пасажири хотіть, приміру, там 5,70, 5,80 тариф плаває. На найгірших маршрутах 12 гривень, 18 гривень і такі. Тобто на кожний маршрут зроблений розрахунок. От що питання. Щодо питання обстеження пасажиропотоку. Сергій Валерійович, мабуть, забув сказати. Містом був об'явлений конкурс на право здійснення обстеження пасажиропотоків і транспортної мережі міста Хмельницького. Той конкурс виграла Дніпродзержинський науково-дослідний інститут. Харківський інститут, який провів ті обстеження. От вам відповідь на питання, звідки цифри. Є такі цифри проведені, є отакий звіт того інституту. Тому це придумав не Шепурьов, не Богачук і не перевізник, щоб ви собі розуміли. Значить, дуже правильно було сказано, чому такий тиск на сьогоднішній день, чому такий відтік кадрів і просто нема кому працювати. Якщо вже дійшло до того, що, от Овчару кажу, на 49-му мінус 3 на сьогоднішній день, немає водіїв. На двійці мінус 2, транспортні засоби стоять, немає кому працювати. Про що можна говорити про інші маршрути, які колись рахувалися, вони вище середнього, там середні. На сьогоднішній день дійшло до того, що дійсно перевізники зупиняють транспортні засоби, і як би ми цього не хотіли, ми ж розуміємо, що це є мінус для нас, як для мене, як для голови асоціації, до прикладу, для мера, для влади на сьогоднішній день, тому що гірше якість перевезення. Для того, щоб хоча б призупинити оце падіння, повірте мені, що на сьогоднішній день, от переді мною спеціально взяв очки і вибрав тарифи, які діють на сьогоднішній день. От, в Києві, знаєте, 8, да? Там мер прийняв. Далі, місто Вінниця, тролейбус 3 гривні, автобус 3,50, маршрутка 5, 6 і 8 гривень. 5 гривень короткий маршрут, 6 гривень середній, 8 гривень довший маршрут. В Житомирі
тролейбус 3, автобус 5, маршрутка 5. Але в них вони вже їздять рік, півроку, як кого. Тобто в них на сьогоднішній день не стоїть таке питання. Хоча теж ви знаєте, в зв'язку з тим, що євровізи і все інше, відкрито сьогодні кваліфіковані кадри наші водії просто виїжджають за кордон, тому що зарплати в рази більші, ніж у нас. Що ще хотів би сказати? Щодо пільгового проїзду, це найболючіше питання на сьогоднішній день. Державою, точніше Верховною Радою України, в свій час була прийнята купа законів, які гарантували тим чи іншим пільговим категоріям безкоштовний проїзд. І в свій час держава Україна надавала